Якщо ухвалять новий закон, то в Україні опірні заклади освіти будуть забезпечувати навчання не лише учнів перших, четвертих та п'ятих, дев'ятих класів, а й здобувачів профільної середньої освіти для десятих, одинадцятих класів. Згідно з законопроектом, до 2027 року має статися юридичне відокремлення початкових шкіл, гімназій і ліцеїв. З 2027 року усі школи мають бути поділені. Початкові школи – перші, четверті класи, середні школи, гімназії – п'яті, дев'яті класи, старші школи, ліцеї – десяті, дванадцяті класи. Таким чином учні будуть навчатися у потужних та ресурсозабезпечених школах. Даний законопроект також зобов'язує місцеві органи влади до 1 вересня 2024 року затвердити плани формування ефективної мережі ліцеїв, а власників закладів до 1 вересня 2027 року здійснити конкурсний відбір вчителів, директорів тощо, зазначають урядовці. Відповідно, якість освітнього процесу у таких школах буде вищою, ніж є наразі. Зокрема, це стосується старших шкіл. Вони тепер будуть не просто називатися ліцеями, а матимуть відповідний рівень освіти. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські звісті.